Через декілька років верхівки дерев на цій алеї можуть об'єднатися і утворити природню квітучу арку. 8 років тому у Криворізькому ботанічному саду з'явилися 5 сортів сакури. Аколейт квітує найпершим. Тут його 46 екземплярів. Найгарніша зараз ось ця алея. Криворіжці їдуть з різних районів міста, щоб помилуватися гарними квітами. Я перший раз потрапила за декілька років на сакуру. Тобто мені дуже подобається. Завжди мріяла побувати в Японії, так що у нас такий шматочок тепер є. До речі, у Японії милуватися сакурою – ціле свято, яке зветься ханамі. Японці відкладають всі свої справи та йдуть дивитися на цвіт сакури і думати про вічне. Коли квітують сакури, це відбувається таке чарівне дійство, коли зупиняється все навколо і хочеться милуватися лише сакурою, яка, ну, вона начебто нагадує людям: зупиніться, життя швидкоплинне. Окрім сорту Аколейт, у ботанічному саду квітують і інші сорти сакури, про які мало хто знає. Сакури можуть бути не лише деревами, а й кущами. І в нашій колекції на даний час квітує кущова сакура, сорт Коджоно-Маї, що перекладається з японської політ метеликів. Не дрібненькі біленькі квіточки, які дійсно напоминають маленьких метеликів. Також представлені сорти Канзан, Кікушедаре і Роял Бургунді. Цього дня милуватися цвітінням дерев та просто насолоджуватися гарною погодою прийшла у сад ціла родина переселенців з Херсонської області. Ми вже були восени в парку, були взимку один раз, а це весною перший раз вибрались, бо погода чудова, якраз свята, що вдалося зібратися всім разом, якраз прийшли. Окрім сакури, у ботсаду квітують ще багато дерев, які можна побачити щодня, відвідавши північну частину Кривого Рогу. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.